На Полтавщині підвищився рівень захворювання на кір, каже експерт обласного департаменту охорони здоров'я за напрямом педіатрія Світлана Писаренко. Головна причина цього – відсутність щеплення, або люди отримали лише одну дозу вакцини проти кору. Вирахувати кількість щеплених неможливо. Таку статистику серед дорослих не ведуть, каже лікар. Є дійсно особи, які дорослі, переважна більшість, які мають в своєму анамнезу два щеплення проти кору, але це пов'язана їх з хворобою, таким аналізуючи, то що в минулі часи не було дотримання холодового ланцюгу. Тобто при недотриманні умов зберігання вакцини, вона просто є неефективною. Єдиний метод профілактики – вакцинації, каже лікарка. Серед дітей нині проводять імунізацію. Щепили близько 90%. Віталій Нахарченко спочатку вагалася, чи прививати сина, але потім зробила щеплення дитині. Інформації кругом багато, і телевізор, і інтернет. Читали, дивилися, перед тим, як зробили вакцинацію, перечитали все. Краще, на мій взгляд, краще привити. За словами лікаря Світлани Писаренко, вірусне захворювання тяжке своїми ускладненнями. Найчастіше це запалення головного мозку. В Україні з початку року від кору померли 7 людей. Лідія Риченко, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини.